Рівно годину до 18:30 гостей святкування розважали літаки та водні спортсмени. Першим увагу дніпрян привернув літак, що з нього парашутисти стрибали у річку. Приводнювалися на акваторію. По тому авіашоу значно збавило в темпі. І з деякою періодичністю над головами людей просто пересувалися літаки. Снували туди-сюди над Дніпром. Так тривало, допоки останнім не вилетів справжній ас. Повітряними трюками він більше за будь-кого спонукав людей не зводити очей з себе. Водне шоу на День міста. Колона зі спортсменів на байдарках, каяках та інших плавзасобах. Пропливли Дніпром вздовж Січеславської набережної в бік Нового мосту і назад, в бік Монастирського острову. Дніпрян більше вразило повітряне шоу, ніж водне. Від нього чекали чогось більш видовищного. А думки щодо якості самого дійства розійшлися. День міста удав сам, ми тільки чекаємо, щоб подивитися концертик. Ну а так взагалі по набережній, отлично. Впечатлень маса. Я доволен. Самолетик взагалі ас, скоріше всього. Ну, впечатлив. Замечательний самолетик. Сам би хотів покататися, але не предлагають чомусь. Все отлично, в принципі, как бы, ні один день міста я не пропускаю, тому що, ну, це незабываемый праздник. Мені понравилось, що багато дітських развлечений, багато концертів, де дітки виступають, і на Європейській площаді, і от в початку набережної, ну, в принципі, це замечательно, що є розвлечення для всіх. Самолетики – це, м'яко говоря, таке собі, нічого не впечатлило, тому що на самолетики я можу веселі полетати. День міста – це треба щось дати обществу, щось нове, щось інтересне. То, що вони грибуть на лодках, або на байдарках, або на сабсерфах, нічого це не дасть нікому. Я літав на всьому. Ну, не на всьому, а навіть на воєнній авіації, на МиГ-29. І, скажімо так, це ніщо по сравнению з тим. То есть можно было бы сделать поярче, намного. Еще раз спасибо за этот праздник тем людям, которые вложили сердце и не только его. Вы знаете, авиашоу меня пугало. Оно меня пугало, потому что вот настолько летчик, наверное, ас, он просто вот на самом деле очень круто выступал, но пугал тем, что я боялся, что он может быть упасть. Но слава богу, не упал. Крилобережний, Тарас Іванов, новини 9 каналу.